На всі 100% 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на Всі 100 на студійному годиннику 7.39 хвилин. Ми працюємо наживо, наш номер 769240, от нашого міста 0512. Якщо будуть питання, обов'язково телефонуйте. Або якщо просто хочете побажати нам, наприклад, доброго ранку. Хочу нагадати, що перед мікрофоном Світлана Вовк за операторським пультом Любов Таран. Із 2 липня, тобто від учора, поновили роботу кінотеатри. як Миколаївська. Ський кінотеатр пережив етап суворого карантину. Будемо сьогодні дізнаватися від гості студії, директорки одного з миколаївських кінотеатрів Оксани Олінік. Пані Оксано, я вітаю вас у нашій студії. А вже не віртуально, а реально. Доброго ранку. Теж дуже рада сьогодні до вас завітати і дуже рада, що ми вчора відкрилися і що ми знову працюємо. Про старт знову ж таки відкриття, так, відновлення роботи кінотеатру поспілкуємося з вами трохи пізніше. Хочеться дізнатися, як ви працювали, не працювали, які у вас були емоції, і чи відправляли ви співробітників у вимушені відпустки співробітників кінотеатру за час карантину? Ось коли тільки ну, ось був такий суворий саме карантин, надзвичайна ситуація була оголошена. По всій Україні. Частично були в відпустках, частично ми оплачували нашим працівникам. Стосовно того, наскільки ми пережили карантин, ви знаєте, пережити це дуже важко. Просто потрібно це прийняти, цю ситуацію. Ми її прийняли, яка вона є, тому що змінити нічого неможливо. Чи потрібно було чергувати в кінотеатрі? Чи ось як 17 березня а, вийшов лист, а, так і необхідно було просто ось все зупинити? Воно все взяло і зупинилося. Ви знаєте, карантин? Тому дав... що є а, перепрошую одразу, доповню так, тому що є механізми, які мають працюти ну, при будь-яких умовах. Е, е, ні, ви знаєте, нам карантин дав можливість зробити те, що ми не змогли б зробити, якби ми працювали. Наприклад, е, ми зробили ремонт в деяких. Ми зробили саме головне, тому що кінотеатр, коли працює, неможливо зупинити, так як у нас йшли гучні роботи, ми робили ремонт в апаратній це ту, звідки йде цей промінчик у нас на екран, там, де стоїть наш проектор. Тому там відновили, там зробили ремонт. Там у нас просто на сьогоднішній день там у нас стерильно. У нас, коли заходять туди гості, кажуть, ви знаєте, ми таке бачили тільки в кіно, а у вас тут можна. Побачити вживу, тому ми. Е ми старалися якось відновитися, щось зробити краще. У нас ще в деяких там участках ще продовжуються ремонти, але вже на вчорашній день ми були готові відкритися. Ну, і, до речі, мені здається, що більшість не тільки в Україні, а й за кордоном, так, кого відправили на карантин, хто не працював, вони почали робити ремонти. Так. Хтось на роботі, а хтось в себе вдома. І добре, Якщо, наприклад, поруч ніхто не живе, так, і коли ремонти розпочинаються о 8-й годині ранку, це я кажу по собі, коли ось в тебе вихідний, тому що ЗМІ працювало все ж таки навіть під час а, суворого карантину, так. А, але ось у вихідний хочеться поспати подовше, але вже десь з 8 ранку починають а, сусіди робити ремонт, і це насправді не дуже приємно. Але коли в тебе немає сусідів, здається, що. А, чи ви котрій взагалі ви розпочинали ось ремонт? Вісім годин ранку, але у нас там ми не заважали нікому в кінотеатрі. Скарг не було, так? Скарг не було. Ну, так. насправді добре, коли ніхто нікому не заважає. так? А, чи а, працювали ще, окрім ремонту? над чим ще працювали? Ні. Ні над чим більше не працювали, тому що е, кінотеатр, яка специфіка кінотеатру, є фільми, які ми можемо спланувати і можемо показати. Звісно, було закрито все. Дистриб'ютори наші теж? Е, ви знаєте, був, була така дуже велика дійсно пауза. І чому для кінотеатрів дуже важкий був період карантину, тому що в саму останню чергу відкривали кінотеатри. Ну, Кінотеатр це ще для когось це, а, таке ось. Дозвілля, так а для когось це бізнес. І як ми знаємо, що не весь бізнес, так якщо ми будемо говорити і про інші е, сфери, так е, якраз ось не пережив і багато хто з бізнесу вже не відкрився. Ось тому насправді це дуже важливо, що ось люди не залишилися без роботи. Так, е, вони продовжують робити, вони мають на що заробити, скажімо так, на хлібчик з маслом. Я дуже надіюся, що ми відновимося. Я впевнена в цьому, тому що. Ви знаєте, коли вибивають у вас із цієї привичної колії, дуже важко знову потім е, в неї війти і працювати. Тому що, ну як ви знаєте, у нас останнім часом, крім наших стрічок, які так, ми ще показували, що було виставки, було активно життя. Та, було таке активне життя. Ми проводили фотовиставки. У нас були фестивалі. На жаль, в цьому році ми не змогли, не було такої можливості провести дитячий фестиваль, як ви пам'ятаєте. Так, Kino Fest бу... називався. Children's Kino Fest, так, да, коли ми 10 днів приймали діток, де у нас були аншлаги, було, ну, було дуже круто. Зірвався у нас проект з Наталією Могилевською вже була підписана угода. Вона, здається, мала бути на початку березня, так? Да, да, На початку березня вже були продані квитки, вже були потрачені кошти на, там, на рекламу. Він зірвався цей е -е, концерт, ця зустріч чи все ж таки перенесли? Поки, як що, ми, поки ми що ми квитки повернули, те, тому що ми не знаємо, на який період е, ну, ми перенесемо. Е, ми ми готувалися вже до вечірки в стилі Джеймса Бонда, так як планувався фільм «Джеймс Бонд. Е, ми робили вже готували деякі декорації, там, плакати готові. Тобто на жаль, так, все, все власноруч. Да. От і ось ну все зірвалося, ну, але я так надіюся, що ми зможемо відновитися. Я знаю, що у Франції для того, щоб люди дотримувались ось цих карантинних умов, так і в них якраз була ось ця дистанція необхідна, півтора метри. Вони в залу помістили міньйонів, які якраз ось цю ну, таку ось дистанцію і допомагали зберігати, як будуть відстежувати ось цю дистанцію між відвідувачами кінотеатру, тому що знаю. Багато хто ну, є такі, хто любить ходити сам, так? Але є такі, хто не любить ходити наодинці, йому потрібна компанія там ще коментувати під час перегляду. ну, ось так. Ви знаєте, я хочу розпочати з того про безпеку. Мені здається, що ми вже за вчорашній день ми вже адаптувалися до нової такої форми обслуговування да, стосовно безпеки. В першу чергу приходять працівники всім е, обов'язково потрібно виміряти температуру. Можу запевнити на сьогоднішній день всі здорові з гарною температурою наш весь персонал. Обов'язково зустрічаємо в рукавичках касири, бармени в рукавичках, в масках. Хочу сказати, ми посміхаємося вам під масками, тому що ми дуже скучили але за Але нашим... тільки не ну, по очам. Так можна побачити Так, да, по очам, тільки можна побачити. Дуже скучили за нашим глядачем. Нам телефонували, тому що трішечки у нас був збій сайту. Нам телефонували. Не вже не відкриваєтеся, але все склалося, відкрилися сайт. Працює заходьте, будь ласка, дивіться. І слідкуйте. Е, у нас є е, на, ми наклеїли стрічки такі, щоб було зручніше нашим глядачам дотримуватися дистанції на полу на, біля рецепшена і біля е, бара. У нас на касі, на столах у нас стоять дезінфектори. Перед ходом зал у нас теж стоять дезінфектори. Тобто, вже такі продезінфіковані повністю. Пропонуємо Але людям... тут все ж таки більше ну, чи захоче людина чи ні. так? Це вже її відповідальність тут, мабуть. Ну, скористатися звісно, ми цим не можемо людині. Ну, звісно, ми не можемо ну, так нав'язати. Ми просимо одягти маску, звісно, але мають право люди зайти до зали і маску зняти. Тому що просити дві години в масці нереально це. І... Вас, до речі, навіть лікарі рекомендують більше двох годин не носити ці маски і потім змінювати. Я так розумію, що все ж таки не не дивлячись на те, що відвідувачам можна буде знімати ці маски. ось Працівникам самого кінотеатру, я так розумію, небажано. не бажано. То їм бажано. потрібно змінювати їх постійно. Да, да, да. Ми закупили дезінфектори, маски. Ми сьогодні чекаємо ще цілу партію масок, рукавичок. Що стосовно залу, у нас зал 600 квадратних метрів. Скільки всього місця, і скільки місця, так розумію, половину можна займати зараз? Можна половину. У нас в залі є 443 місця. Тобто, ви розумієте, да, там більше 200 місць ми можемо е, запропонувати нашим глядачам. Але е, так як зал дуже великий, місць. Достатньо багато для такої вже безпеки безпеки, ми розподілили всього на 120 місць, тобто активні, ну навіть на сайті, купити можна буде тільки вибрати із цих 120 місць, і можна буде купувати, наприклад, там два місця поруч чи тільки одне там через декілька місць. Ми рішили, що якщо це приходить сім'я. То звісно, вони повинні сидіти разом. Тому у нас є по одному місці, по два місця, по три місця, і у нас є зараз нові сімейні дивани, де можна сісти 3-4 чоловіка, тобто вони окремо далі. У нас навіть на диванчиках, так як ми замовили нові дивани, у нас зараз замінили теж до речі до ремонту. Да, замінили ми всі диванчики, тобто Віп-зона у нас обновилася. Карантин як мотивація для ремонту у нас. <свят> да, да. І у нас тільки ті активні будуть дивани, де є номерочки. Тобто ми наклеїли номерочки тільки на ті дивани, де можна буде сидіти. Ви зазначили, що а, працівникам кінотеатру так, вимірюється температура а, зранку, коли вони приходять на роботу. Чи вимірюється їм температура протягом дня, тому що а, зрозуміло, що стан людини може змінюватись, і чи вимірюється температура а, всім від ви знаєте, відвідувачі настільки охоче. Вчора вимірювали температуру, тобто ми, ви їм пропонуєте, правильно? Да, ми пропонуємо. У нас він теж ну, на касі і адміністратор, вона стоїть, такі направляють, тобто він дистанційний, безконтактний, так? Та, дистанційний і можна виміряти. Ви знаєте, Навіть шуткують, тому що, о Боже, у мене що 35, а у нас ну, працюють кондиціонери і ну, якби, тіло прохолодне. І Інколи показує температуру 35,4. Люди вже лякаються, що навпаки ну, така понижена температура, да, так? Да, да. Угу. Але ну, якби вимірюємо, ми стараємося вимірювати всім. Ну і погоджується, поки що не було ніяких у нас конфліктів, все, все добре. Чи всі були вчора в масках? Глядачі, хто приходили, так. Да, були всі в масках. Коли заходили, ми просили одягти маску. Люди казали, ми швиденько купимо квитки, а потім зайдемо. Але, але вони, ну коли маски при них, вони одягають. Тому що насправді ситуація з масками, вона продовжує набирати той розголос. Так я думаю, що ви теж в курсі останніх новин, що знову-таки в Миколаєві, та й не тільки думаю, в Миколаєві почали ось за перевізників, хочу згадати так, що нібито потрібно їхати в масці, але і самі перевізники не завжди користуються масками, а є ті, які, якщо людина зайшла без маски, вони починають ну, сварити її дуже. Тобто ось така ситуація, тому ось я й запитала, чи люди адекватно на це реагують. Адекватно реагували, так. Да. Не було ніяких у нас конфліктів, все було добре. А ось ми зазначали ще на початку нашої розмови, що кінотеатр до карантину жив таким активним життям. так? А були виставки, чи є в планах найближчих якісь виставки, творчі зустрічі? Ви знаєте, фотовиставку ми. Плануємо, поки що трішечки важко реалізувати, тому що на другому поверсі у нас ми зробили ремонт на першому поверсі в туалетах. Зараз роблять частично, там будуть закінчувати уже скоро на другому поверсі. Тому технічно трішечки з фотовиставкою ну, зараз складніше, але ми спробуємо зробити це на першому поверсі. Є задумки, але поки що я не, не буду про це говорити. Стосовно фестивалів, на сьогоднішній день ще рано щось що говорити, тому що скопчення людей все-таки, так, ну, звісно, не важливо. можна, да, тому що ми коли проводили, у нас були ведучі, був, де збиралися люди, де вони щільно один до одного стояли, тому на сьогоднішній день важко щось сказати. Але так як Джеймс Бонд перенесли трішечки далі, ми надіємося, що, можливо, ми зможемо щось провести у залі. Тобто, ну, можливо, поки що ну, не можу я сказати. Проєкт з Могилевською теж, поки що, я не знаю. Ну, як Працюємо поки так. Працюємо фільмами. Ми взяли зараз стрічки, які полюбили наші маленькі глядачі, коли були як приборкати драконами, взяли монстри на канікулах. Тобто вони в повторі. Але я дуже надіюся, що наші маленькі глядачі скучили за кінотеатром, скучили за смачнючим нашим попкорном, -поп і вони прийдуть до нас вкотре подивитися ще якісь мультфільми. Ми взяли ще такі сімейний фільм, він буде з 9-го числа, Це фільм Лесі. Дуже люблять у нас такі фільми там, про собаку, прем'єр таких світових зараз, от, в ближчий поки період, там. поки що немає. Планується тенет, фільм. Теж такий він очікуваний. Дуже надіємося, що пройде він в наступному місяці. От. А поки що будемо працювати, будуть у нас Віваріум, це теж новий ефір. На сьогоднішній день ми працюємо мій Шпигун, ми працюємо світ юрського періоду. Ну, поки що будемо виходити з ситуації. В принципі, вже є так. що подивитися так, тому що а, знаю багато кому вже набридло під час карантину дивитися там з телефону, так, або а, на ноутбуці чи комп'ютері одні й ті самі фільми. А, зазначте, будь ласка, чи робили ви підрахунок, скільки вчора було відвідувачів на відкритті? На жаль, відвідувачів було дуже мало. Я думаю, що не знаю, в чому причина. Можливо, люди трішечки не готові ще, ну, не можу сказати точно, а можливо, що. М -м, можливо, що були технічні збої у нас із сайтом, тому що багато дуже телефонували, тому ми вибачаємося, що так сталося. Але надіємося, що більше таких перебоїв у нас не буде. Заходьте на сайт, телефонуйте, там є телефони. Ми раді завжди відповісти і раді завжди зустрічати наших гостю. А скільки взагалі нашому Миколаївському кінотеатру років? Відкрився кінотеатр в 2004 році, тобто це 16 років кінотеатру. Чи пам'ятаєте ви такі моменти простої, якось були зараз весною? Ні, я і працюю 16 років. За весь цей період не було у нас таких простоїв ні разу не було. Завжди кінотеатр, як відкрився, він працював кожен день. Ми тільки стояли, призупинили роботу, це було буквально на 2-3 дні, тому що ми ставили нову систему 3D. Ось те, що ми зупинялися і все. Ну що, ж, я сподіваюся, що це, цей карантин він став таким поштовхом до чого до чогось нового. Так ну, якщо вже є роман, то це вже щось нове. Пані Оксана, я дякую вам за цю ранкову інформацію. Бажаю вам, звісно, тільки всього найкращого. Ну і звісно, побачимось і почуємось. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала директорка одного з миколаївських кінотеатрів Оксана Олійник. 100% відсотків енергії ранку.